Нове дихання отримав закарпатський дитячий санаторій «Малятко». Тут після 10-річної епопеї реконструкції відкрили лікувально-реабілітаційний корпус. До слова, саме з цієї будівлі почалася історія закладу, що сягає у 1945 рік. Тоді це був протитуберкульозний санаторій. І зараз в умовах реформування медицини, аби зберегти життя, необхідно розширити спектр надання послуг. Це вимога Національної служби здоров'я. З 1 квітня 2020 року ставимо цей санаторій як серйозний реабілітаційний заклад, те, що вимагає Національна служба здоров'я. Для дітей з захворюваннями опорно-рухової системи та захворюваннями нервової системи. Тому що от за що платять, тим і будемо займатися. Має заклад велику перспективу. Я вже спокійна за цей санаторій, що він буде працювати як реабілітаційний, буде конкурентоздатним і зможе конкурувати з дуже відомими реабілітаційними закладами у нашій державі, а напевно і у наших сусідів. Майже 11 мільйонів гривень – загальна вартість реконструкції. Потужність санаторію – 80 ліжок, контингент – діти від 3 до 12 років. Реабілітаційні послуги за європейськими методиками надаватимуть 12 фахівців у оновленому і сучасно обладнаному корпусі. У липні заплановані навчання мультидисциплінарної команди закладу зі швейцарськими партнерами. Вимогою є, до прикладу, монітори спостереження пацієнта і кисневі концентратори. У нас немає ще повного розуміння, для чого тут не важко. Які будуть діти, а діти йдуть практично у періоді ремісії для оздоровлення. Але ми мусимо виконувати вимоги НСЗУ. Галина Іванівна, аби заключити пакети, не мала цих апаратів. Ми сприяли в тому, щоб це було в цьому санаторію. Ми завжди співпрацювали, і ми і дітей сюди скеровуємо. Тепер на цю нову послугу дітей з лейкозом, з онкохворих дітей і також дітей з цукровим діабетом. Крім фінансування за контрактуванням від НСЗУ, співпрацюють з фондом інвалідів, також передбачені і платні послуги. На урочисте відкриття корпусу зібралися усі причетні до події – представники громади і влади, благодійних організацій, партнери, інші поважні гості. В Україні не залишилось більш-менш з такою регресивною системою, оздоровчим потенціалом дитячих закладів, як на Закарпатті. Тому писали листа з Мирославою Михайловною, вона теж тут присутня. В тому числі і на Київ, і на наших іноземних партнерів, щоб якомога більше використовували, в тому числі наш цей заклад. Є потенціал, є кадри, чого не знаємо, того научимося, і всі разом будемо працювати на благо дітей. Навколо всіх реформ, я впевнений, що ми разом знайдемо той шлях зберегти малятку, зберегти його для наших дітей, і мої діти старші тут колись виховувалися. В літній період, і він буде служити Закарпатській громаді. Це саме головне. Дату відкриття обрали не випадково. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей. Підготували для малечі справжнє свято – насичену розважальну програму і смаколики.